алейкум, витаю. Я принимаю эстафету от своих коллег, и мы продолжаем информационный день на телеканале АТР. Мы будем говорить о самых насущных вопросах, касающихся как материковой Украины, так и оккупированных территорий. Следующие 3 часа с вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Україна погодила формулу Штайнмаєра. Це перемога чи капітуляція? Коли буде новий закон про особливий статус Донбасу? Рада міркує. Країною пройшлися мітинги. Чи буде новий Майдан? Традиционно я уже готова представить гостей нашей студии. Динара Габибулаева, лидер молодежного крыла партии «Европейская солидарность», а также Константин Матвиенко, политический обозреватель. Витаю. Салям алейкум. Алейкум селям. Нашу с вами беседу мы начнем с разных и насущных вопросов и новостей. И, конечно же, хотелось бы подключить к нашу корреспондентку Эльвину Амидиеву, которая с утра работает в Верховной Раде Украины. Эльвина, селям алейкум. Ну что ж, рассказывай, какие новости у тебя с Верховной Рады України. Гульсум, перепрошую, мене звати Мілена. Отже, закінчилося вечірнє пленарне засідання. Сьогодні увесь день в кулуарах Верховної Ради депутати говорили про формулу Штайнмаєра. І якщо «Слуга народу» задоволена підписом, то от опозиція якраз притримується цієї думки, що таким чином відбувся програш, і ми програли Схід. Отже, наприкінці сьогоднішнього засідання депутати від фракції «Голос» виступили та закликали прийти керівника Генштабу та очільника МЗС та пояснити їхню позицію та подальші кроки щодо деокупації Донбасу. А також попросили президента висловитися чіткіше зі своїх подальших кроків. Також вони запропонували створити спеціальну комісію, яка розробить дорожню карту, якої влада буде притримуватися, аби деокупувати Схід. Тож сказали, що чекатимуть, і в них немає якихось причин думати, що таким чином місцева влада, точніше українська влада, намагається зірвати угоду Штайнмаєра. На цьому пленарне засідання і закінчилося. Попереду ще 2 дні депутати працюватимуть і прийматимуть закони. І вже завтра з самого ранку я працюватиму тут та інформуватиму вас про найцікавіше. Гольсом. Чохсагул, это была наша корреспондентка Милена Амиди с Верховной Рады Украины. И действительно, формулу Штайнмаєра утвердили, чтобы встретиться с Путиным. Об этом рассказал народный депутат от фракции «Слуга народа» Богдан Еременко. Давайте его послушаем. Представник ОБСЄ, не представник Росії, не представник будь-якої іншої визнаної чи невизнаної сторони отримав лист від представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми про те, що цей текст нас влаштовує. Ми на нього погодилися, ці пропозиції. І все. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Собственно, какие шаги предусматривает утвержденная формула, я сейчас предлагаю посмотреть в следующей графике. Спочатку Верховна Рада має ухвалити закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областях. Це буде нова редакція. Потому на окупованому Донбасі призначають місцеві вибори. Їх треба провести за Конституцією України та спеціального закону України, що регулює проведення місцевих виборів у ОРДЛО. У день голосування о 20:00 за місцевим часом вступає в дію закон про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Спершу закон діятиме на тимчасовій основі. Далі ОБСЄ має підтвердити, що вибори в ОРДЛО проведені чесно, без тиску та є такими, що відповідають міжнародним стандартам і українському законодавству. Після звіту ОБСЄ особливий порядок в окремих районах Донецької та Луганської областей діятиме на постійній основі. Ну что ж, многие говорят, что подписанная формула Штайнмаєра – это капитуляция, это сдача интересов нашей страны. Другие же говорят, напротив, это путь и дорога к миру. Как вы считаете, что из этого сейчас действительно и как это все воспринимать?
Мир или же капитуляция? Прошу. Насправді зараз сотні тисяч громадян у своїх соціальних мережах, і ми бачимо, що багато хто виходить на вулиці, а значить, щось відбувається не так в країні. Да? Те, що зараз відбувається, це точно не в інтересах України. Це саме формула, от ми її вже назвали, формула Путіна. Це навіть не формула Зеленського, це не яка формула Штайнмайєра, бо він взагалі відхрестився від цього, сказав, народ, яка формула Штайнмайєра? Ні. Це формула Путіна, тому що відомо, що паспорти на окупованій території були роздані. Відомо, що саме завдяки таким крокам української влади будуть відбуватися речі, котрі будуть йти на руки саме російській території. Тому що там всі ці терористичні організації, бойовики, всі ті, хто грав на російській стороні, просто собі після виборів одягнуть значки депутатів і будуть ходити собі казати, що вони легітимні. А більше загрозою є те, що розвалюється міжнародна коаліція, завдяки якій, в принципі, трималася Україна. Це я маю на увазі санкції проти Росії. Зараз вони побачать, а що, чому ми маємо якось втручатися, якщо там вони вже вибори проводяться, вирішують, ніякого конфлікту нема, там вони між собою щось не порозумілися. Це дуже страшно насправді, тому що чи зупиниться Росія? Ні, звісно, не зупиниться, тому що українська влада сказала, що у нас відбулося перемир'я, але у вересні місяці, да? Але я хочу зазначити такі цифри. 11 загиблих, 41 поранений. Перемир'я немає. Правильно ли було підписувати формулу Штайнмайєра? Насправді цей підпис не має жодного значення. Дивіться, ключовою константою цієї формули є проведення виборів. Поставимо собі питання виборів куди? Так? Там є відповідь. Виборів до місцевих органів влади, згідно Конституції України. Які місцеві органи влади, згідно Конституції України, передбачені на цих територіях? Донецька обласна рада і Луганська обласна рада. Як ми знаємо, більшість населення Донецької і Луганської областей перебуває на підконтрольній Україні території, а не на тимчасово окупованих районах. Отже, про обласні ради не йдеться. Можна говорити про районні ради на тимчасово окупованих територіях. Так само йдеться про сільські, селищні і міські ради. Згідно українського законодавства, в цих виборах мають взяти участь таким чином українські політичні партії. Чи є взагалі якийсь шанс, що українські політичні партії будуть допущені до цих виборів? Очевидно, що ні. Отже, утворити за цією формулою Штайнмайєра місцеві органи влади на тих територіях є абсолютно неможливим. Тепер зверніть увагу на те, що сьогодні Пушилін і Пасічник, це відповідно керівники ДНР і ЛНР, вже заявили, причому в неймовірно такій зверхній хамській манері в своєму зверненні до Зеленського, що ні про який контроль за кордоном йтися не може, що вони будуть самі вирішувати, це ключове в їхньому зверненні, як їм інтегруватися з Російською Федерацією. Да, мы вернемся еще, кстати, к выборам. И вот я бы хотела отметить, что Юлия Тимошенко, лидер фракции «Батьківщина», сказала и предупредила, что можем стать колонией России. Давайте ее послушаем. Якщо пройде формула Штайнмайєра, і якщо вони там будуть голосувати пушками і будуть голосувати без народу і без України, то тоді це буде не Придністров'я. Це буде повернуто, по суті, Придністров'я в склад України, і вони будуть потім приймати рішення про життя України під контролем Російської Федерації. І тоді найближче голосування, яке буде, парламентське, президентське, не має значення. 5,5 мільйонів на тій території бюлетенів голосуючих. Там людей не буде. Но якщо залишиться ця територія під контролем Російської Федерації Дайте завершити, 10 секунд. всередині України, це буде означати, що 5,5 мільйонів сфальшованих бюлетенів поміняють всі пропорції всередині України, і ми будемо знову колонією. Ну а вот фракция «Голос» призвала президента предоставить более детальную информацию, на что, собственно, подписалась Украина в Минске. Давайте посмотрим. Ми починаємо проходити через перше складне випробування. Це випробування відсутністю інформації, бо назвав це так коректно. Після вчорашньої заяви президента України виникло цілком логічне, цілком зрозуміле занепокоєння суспільства, яке насправді не розуміє, що відбувається і що на нас чекає далі. У Верховній Раді є ціла низка
важливих законопроєктів, починаючи від бюджету і закінчуючи законом про ринок землі. Але насправді дуже важко обговорювати щось, коли ми не розуміємо, як саме виглядатиме наше майбутнє. Слушайте, а может действительно нужно подождать и посмотреть, как, собственно, будут дальше развиваться события, если мы находимся сейчас в таком, так сказать, миттельшпиле, и вот мы будем видеть, как, собственно, это все развивается? То що чекати? Чекати, поки пройдуть вибори? Я думаю, що це неправильна стратегія. Правильна стратегія все ж таки вимагати у влади прозорості, відкритості. Тому що Зеленський в своїй передвиборчій кампанії казав, що нічого не буде за стіною, нічого не буде за секретом, всі будуть знати. Але зараз просто мільйони українців, котрі дійсно переживають за Україну, я не кажу пасивний електорат, я не кажу ті, хто, можливо, такі більш проросійсько налаштовані, але люди не знають, куди зараз йде Україна. Але люди розуміють, що ця формула, вона виключає абсолютно безпекове питання, тому що кажуть, що за вибори будуть там відповідати за прозорість і за проведення ОБСЄ. Але ми пам'ятаємо, що в звітах ОБСЄ, що вони писали? Російських військ там немає. Чи буде це, знову ж таки, на стороні України, чи буде це захищати саме наші інтереси, нам невідомо. І Зеленський, як президент, як гарант незалежності і суверенітету нашої України, має якось це забезпечити, сказати, хоча б мінімум. Сьогодні що відбулося в Верховній Раді? Жодної людини не було від «Слуги народу». А президент Зеленський сьогодні ж на зустрічі з головами фракціями сказав, що там капітуляції не буде. Це аргумент, це пояснення, Игорь це детальні інформації. из Германии к нам подключился. Давайте с ним побеседуем. Игорь, здравствуйте, слышите ли вы нас? Здравствуйте, хорошо слышу. Игорь, как в Германии, собственно, отреагировали на подтверждение и подписание формулы Штайнмайера? Я бы не сказал, что какая-то была бурная реакция, и что вообще эта тема является очень важной, для немецких СМИ, для немецких политиков. По большому счету, это не в неком фоновом режиме было отмечено, что на минских переговорах процесс, вернее, произошел некий позитивный шаг или позитивное движение к миру. Что-то в этом роде. А скажите, а вообще сам Франк-Вальтер Штайнмайер, он в курсе, что мы тут так активно, собственно, обсуждаем его эту формулу и даже подтверждаем на трехсторонней контактной группе? Я думаю, знаете, конечно, я не уверен на 100%, но, судя по всему, он вряд ли в курсе, он вряд ли вообще знает, что есть такой термин, и есть такой интернет-мем, это формула Штайнмайера. Это что-то из области, скорее, не политики, а пиара. Собственно, некие тезисы, которые много раз озвучивались в ходе Минского процесса еще несколько лет назад, они кто-то придумал такой бренд, формула Штайнмайера. И этот бренд пошел, что называется, в массы, пошел в СМИ. И сейчас его все повторяют, не вкладывая в это, в общем, никакой особый смысл. Игорь, Штайнмайер к этому имеет косвенное отношение. Игорь, а у нас в Украине мнения разделились. Часть людей говорит, что подписание формулы Штайнмайера – это капитуляция, а другая же говорит, это путь к восстановлению мира. Как вы трактуете подписанную формулу? Вы знаете, по большому счету, пока еще ничего не произошло. Сама эта идея, она озвучивалась о том, что там будут выборы и прочее. И вы помните, прекрасно озвучивалась уже несколько лет назад, как-то в самом начале всего этого процесса. Другой вопрос, что называется, черт кроется в деталях. Дальше будет понятно, какой редакции будет принят закон этот, и то есть есть позиция такая, что выборы могут быть только, и эта позиция Украины официальная, выборы могут быть только в случае полного контроля украинской стороны над границей, собственно, границей, с Россией, и при выводе российских войск и диверсантов, которые сидят, в этих непризнанных республиках. Совершенно очевидно, что Россия на это не пойдет. Прежде всего, она никогда, по крайней мере, путинское руководство не собирается, не думает и озвучивало даже это, отдавать контроль над границей Украины, собственно, украинской стороне. Поэтому совершенно вероятно, что называется, гора родит мышь. Спасибо. Контроль этот,
Игорь Эйтман, журналист из Германии, был с нами на прямой связи по телефону. Ну а вот социологическая группа «Рейтинг» провела опрос среди украинцев. Знают ли и что они думают, собственно, об так называемой формуле Штайнмайера. Вот давайте посмотрим на графику, какое количество украинцев процента, в общем-то, знает, что это такое. Згідно опитування групи «Рейтинг», так звану формулу Штайнмайера підтримують 18% опитуваних, 23% не підтримують. 60% респондентів не змогли відповісти на це питання. Ну, сейчас Игорь нам сказал, что в Германии-то не очень об этом знают и говорят. А у нас в Украине, как оказалось, 60% населения вовсе не знают о формуле Штайнмайера. Так чего тогда такая паника? Ну, паніка, між іншим, я б не назвав би це панікою, назвав би це швидше обуренням і неприйняттям того, що було вчора підписано в Мінську, передусім неприйняттям пасіонарною частиною суспільства. Справді нам намагаються в більш-менш здорове соціальне тіло України імплантувати оцю ракову пухлину, яка називається ДНР, ЛНР. І з усіма тими проблемами, які створені окупантами, а саме Російською Федерацією, на тих територіях. Починаючи від криміналітету і закінчуючи колосальними соціальними проблемами. Проблемами розмінування, наявності фактично екологічної катастрофи на тих територіях, яка може бути співставною навіть з Чорнобильською катастрофою. Тому Україна просто не може зараз, от на тих умовах, на яких Росія намагається нам імплантувати ці структури в здорове тіло України, прийняти їх. Отже, ми повинні все-таки виробити цілу таку систему імунного захисту. І ті люди, які протестують проти того, що вчора підписав Кучма, Гризлов і два представники, підкреслюю, ДНР і ЛНР, повноважні, ну так би мовити, умовно повноважні, розуміємо, що вони ніхто і звати їх ніяк. Ну і Сайдік потім. Ні, це вони до Сайдіка підписали, це звернення до нього. Так, звісно, Отже, тому ми маємо це абсолютно відкидати. Ще одна обставина. Дивіться, з Мінського процесу, і я думаю, Петро Порошенко це зробив абсолютно свідомо, був виключений Крим. Окупований Крим і Севастополь ніде не згадувалися в Мінських угодах. Скільки громадськість не зверталася до Порошенка з вимогою все-таки поставити питання про деокупацію Криму, ми розуміємо, що це не відбудеться швидко, але так питання мало стояти. Не будемо забувати, ви справедливо сьогодні цитували Юлію Тимошенко в цьому нашому ефірі. Юлія Тимошенко весь час наполягає на визначальному форматі – Будапештському меморандумі. Будапештський меморандум, серед іншого, це єдиний документ з ядерного роззброєння, найбільший у світі за всю історію людства. Тоді Україна відмовилася, їй дали гарантії. І тому Тимошенко апелює до Будапештського меморандуму як справді до того інструменту, куди включаються і Британія, і Штати, не лише, а тепер давайте чесно говорити, російські лобісти, Франція і Німеччина, але і інші країни, передусім Німеччина не ядерна країна, а Британія і Штати ядерна країна. Так. До Будапештського меморандуму приєднався Китай. Тому Будапештський меморандум – це те, що дає змогу справді говорити про відновлення територіальної цілісності України. Да, у меня вот очень короткий вопрос к вам, и мы будем переходить к выборам местным в ОРДЛО. А действительно, правильно ли разделять кейс Крыма с Донбассом? Було і зараз. Насправді, тому що просто два різних підходи було до вирішення цих питань. Що стосується Криму, то відомо, що команда Порошенко зверталася і піднімала питання Криму на всіх міжнародних майданчиках. Було дуже багато резолюцій із звернення до наших партнерів, і було невизнання і виборів, і було невизнання окупації, тобто і вся, по суті, спільнота міжнародна була на стороні України. І це було, в принципі, досягнення. Також Порошенко казав про те, що готовий внести в Конституцію зміни щодо автономії кримських татар. Тобто ці речі відбувалися, вони дуже обережно робилися, але, звісно, коли помирають люди на Донбасі, то там треба було просто більш жорсткіші умови ставити, але це не значить, там репресії відбуваються, і тому
тиск міжнародний, він все ж таки був дотриманий, і це питання було рівноправне абсолютно. Я не можу сказати, що щось було менше, щось більше, але хочу зазначити, що зараз влада взагалі не звертає увагу на Крим. Взагалі ніде не зазначається щодо Криму. Це справедливо. Брифинге во время выступления на брифинге президент Владимир Зеленский анонсировал новый закон об особом статусе Донбасса. Давайте послушаем президента, что он сказал. Ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. І ще дуже важливий момент. Закон про особливий статус Донбасу діє, ви знаєте, що він є, він діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. А что, собственно, предусматривают Минские соглашения в части про особый статус Донбасса? Давайте посмотрим и послушаем на эти пункты. Звільнення від покарання та переслідування осіб, пов'язаних з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької та Луганської областей, право на мовне самовизначення ОРДЛО, участь органів місцевого самоврядування в призначенні прокурорів і суддів, можливість для центральних органів влади укладати з органами місцевого самоврядування угоди щодо економічного, соціального та культурного розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. Держава надає підтримку соціально-економічного розвитку в ОРДЛО, сприяння з боку центральних органів влади транскордонному співробітництву окремих районів Донецької та Луганської областей із регіонами Росії, створення загонів народної міліції за рішенням місцевих рад з метою підтримання громадського порядку в ОРДЛО. Ну, вот такие пункты в новом законе про особый статус в ОРДЛО должны быть выполнены? Ну, знаєте, от хотіла звернути увагу на те, що зустріч з Томом Крузом президента тривала 2 години, а пояснення людям, що зараз відбувається, 9 хвилин. Це просто про те, як влада зараз звертає, ну, взагалі приділяє увагу цьому. Ну, не про Тома Круза, не про метро, а іменно про Мінські соглашення. Я про те, скільки часу витрачає влада на зустрічі, замість того, щоб вирішити глобальні питання. Щодо статусу, то все ж таки був безпековий компонент в теперішніх угодах, а новий закон, котрий вже анонсували, ми не знаємо ніяких деталей. Тобто текст цього закону, звісно, засекречений. Зараз немає інформації, наскільки я знаю, про те, що буде включено в цей закон. Але мене вот эти пункти повинні бути включені, як ви вважаєте? Мені здається, пункти безпекові мають бути більш все ж таки актуалізовані і загострені. Наприклад, питання, що стосується амністії, воно дуже все ж таки двозначне. Нет, так они актуализированы. Вот они есть в Минском соглашении про особый статус, который, кстати, подписывал Петр Порошенко. Але чи будуть вони в наступному, невідомо. Ми цього не знаємо. По-вашому, вони повинні бути внесені? Я думаю, що мають бути внесені всі питання, безпекові питання. Я не вважаю, що амністія так, але безпекове питання, що стосується роззброєння, що стосується того регулювання, контроль, все це має бути чіткіше. Передусім, вибачте, будь ласка, я, чесно кажучи, мінські угоди, я їх вже на пам'ять пам'ятаю, має місце певний брак часу, тому я зупинюся тільки на окремих пунктах. Дивіться, народна міліція. Щойно буде прийнятий цей пункт, набере він чинності в законі, це означає, що бойовики ОРДЛО перетворяться на народну міліцію. Ті люди, які кидали громадян України на підвали, ті, хто забезпечував там, ясно, що незаконну комендантську годину, ті, хто всіляко там грабував буквально від супермаркетів до приватних помешкань, оці і люди стануть, це ж збройні формування. Но у нас в нынешнем законе это все есть, который действует. Про милицию. Цей закон діє формально, ви розумієте, що він... Конечно, что он действует формально, он не вступил в действие, но он закреплен, он законный, то есть он есть, конечно, я же про это, Я кажу про реальну ситуацію, я кажу про ситуацію, коли вступає в силу.
силу. Так, тобто тоді, з народною міліцією розібралися. Так, тобто це фактично збройні формування. Якщо говорити про транскордонне співробітництво з Російською Федерацією, з одного боку, Російська Федерація окупувала Крим. Ми говоримо взагалі про припинення торгівлі з Російською Федерацією, про санкції проти Російської Федерації. А з іншого боку, в цьому написано буквально те, що українська держава сприяє транскордонному співробітництву. Це взагалі про що мова. І підсумовуючи, цей закон не може бути прийнятий і не може набути чинності. Очевидно, і це, до речі, між іншим заявляє і президент, і чинний президент Зеленський, і його фракція, тому що там прописано відповідно до умов Української Конституції, а в Конституції України всього цього немає. І я не бачу жодного шансу набрати 300 голосів, щоб це все імплементувати в Українську Конституцію. Тому я, може, трохи так заспокою наших глядачів. Те, що вчора підписали, уявити собі, що воно набуде реальних образів політичної системи, дуже складно. Але щоб цього не сталося, для того і існують засоби масової інформації, для того існують експертне середовище, існує громадянське суспільство і широкий загал українських громадян, які всіляко різними способами, зокрема, як це було вчора, цим всім речам опираються. Вот вы говорите, не проголосуют, а если «Слуга народа» и ОПЗЖ объединятся, возможно, и проголосуют? Там 300 голосів треба, пам'ятаєте, я вам казав про Конституцію? 254 «Слуга народа» и еще ОПЗЖ. Как раз якщо вони доберуть, якщо вони ще доберуть там цими незалежними, так званими. Вполне возможно. Насправді, сказати так, що я повністю впевнена, що його не приймуть, я б не сказала, тому що, знаєте, інколи от кажуть юридичну сторону питання, що це дуже важко імплементувати, що неможливо. А от політична сторона, вона мене в принципі змушує вважати, що серйозний тиск з боку Росії або якісь обміни, або домовленості, про котрі ми не будемо знати, можуть вплинути все ж таки на рішення. Ми зараз розуміємо, що монобільшість діє не по тому, що вони кожен вважає так, а тому, що є певна позиція. Якщо президент Зеленський викаже таку позицію своїй партії, своїй монобільшості, то, можливо, ми це і отримаємо. Тому казати те, що ми повністю забезпечені від таких політичних наслідків, я б не вважала. Тому, мені здається, тут треба дійсно засоби масової інформації і громадськість має максимально зараз тиснути на владу, як би це не звучало агресивно, але мають відчувати люди, котрі у владі, що громадяни не дозволять нас затягувати в сторону Росії, і ми не будемо капітулювати. Тому це зараз, от те, що відбувається сьогодні на Майдані, буде відбуватися і вже у 15, наскільки я знаю, областях, це вже сигнал того, що люди не задоволені тим, що відбувається. Скажите, а вот есть тогда вот какой-то другой выход? Какой выход вы видите из этой ситуации? Мені здається, що будь-які умови, котрі виставляє Росія, їх не треба сприймати як компроміс. Так, тому, а предложения с нашей стороны какие должны быть, как вы думаете? Захищати наші території, не здавати позиції. То, що сильна міжнародна коаліція, відсутність заяв зі сторони влади щодо домовленостей з Росією, щодо вирішення питань через поступки або компроміси. Це дуже важливо. Так здається, що це там бла-бла-бла, але коли влада сама послаблює позиції і на зустрічі з лідерами, або у розмовах телефонних, або у прес-конференціях каже, ми будемо домовлятися з Росією, пробачте, хто за нас буде там битися і санкціонувати, і не продавати свої Динара, вот вы, безусловно, правы, если смотреть на международное сообщество, да, но что касается телефонных разговоров, и Порошенко говорил с Путиным, это уже другой вопрос, но учитывая, что российскую делегацию возвращают в парламентскую ассамблею, и Зеленский тоже, что касается политических заключенных, как нам сообщали. Я все-таки возвращаюсь с Трампом, да, даже и с Трампом. Возвращение российской делегации в ПАСЕ, поздравления сегодня Макрона, Хайко Мааса, что касается подтверждения формулы Штайнмайера. Мы же видим, что Европа тоже как-то вроде не чому против. це відбулося? Давайте подивимось послідовності.
Типу, після розмови Макрона з Зеленським, тобто, коли будемо відверті, казати, що всім це потрібно, що Європі дуже потрібно, щоб Україна була захищена. Да, на 50%, але на 50% для них дуже важливо економічні зв'язки. Дуже важливо. І коли українська сторона дає таку, хоча б на 10% там можливість для якось навілювати це або знайти компроміс з Росією, звісно, ви не будете шукати. Тому єдине питання – це наша сильна позиція щодо недозволення капітуляції і щодо не поступків саме Російської Федерации. Пресс-секретарь Путина Владимира Путина Дмитрий Песков сообщил, когда и при каких обстоятельствах состоится встреча нормандской четверки. Давайте его послушаем. Остаточне узгодження дати саміту Нормандської четвірки відбудеться після того, як буде практично завершено і підтверджено розведення сил у Петровському і Золотому. За нормального розвитку подій на це піде близько 2 тижнів. В эфире АТР народный депутат Европейской солидарности София Федина сообщила о предполагаемые даты разведения войск. Давайте ее послушаем. Це стається все трагічніше, тому що маємо інформацію, що 9 жовтня о 12 годині почнеться розведення військ. Відповідно, по суті, це ще один крок капітуляційної України. Что касается разведения войск, тоже непонятная история частично, потому что некоторые говорят, разведение войск это тоже капитуляция, мы должны полностью установить контроль над своими территориями, и, собственно, непонятно, кто куда и как отходит. Розведення військ – це взагалі ситуація справді дуже напружена. Чому? У нас позиції вже інженерно обладнані. Туди вкладені величезні зусилля і величезні гроші, так? І багато тонн бетону. Тобто у нас зараз це, що називається, напередку, на лінії фронту, зараз все більш-менш організовано так, щоб для наших військ це було безпечно. Якщо ми відводимо війська, то, відповідно, це ж ешелонована оборона, там вже не одна лінія. Тобто треба послідовно відводити кілька ліній оборони, перетворюючи обладнані ці позиції фактично на сіру зону. Іншими словами, будемо чесно говорити, це означає поступитись нашими обладнаними позиціями ворогу. Як це може бути при тому, що у нас немає жодних гарантій? ОБСЄ – це не гарантії, що відбудеться симетричне з моєї точки зору, ні. Чи відбудеться симетричне відведення військ з боку Російської Федерації? Будемо пам'ятати, там 2 корпуси, які афільовані з Ростовським військовим округом Російської Федерації. Там регулярні частини, там ніякі не ополченці. Ми це кожного дня можемо переконатися по якості того озброєння, яке застосовується проти України. Чи буде це відведення так само з боку Російської Федерації? У мене такої гарантії немає. Там же Донецьк, він же близько до переднього краю. Чи означає це, що вони звільнять Донецьк? Чи частину міста Донецьк? Очевидно, що ні. Ну и плюс в зоне, где предполагается разведение войск, Золотое, там до сих пор продолжают стрелять. Насправді дуже наївно думати, що Росія буде слухняно виконувати всі міжнародні домовленості. За ці роки було відомо і відкрито, що Росія не виконала жодного рішення ПАСЕ. Росія не виконала жодного рішення міжнародного трибуналу, будь-якого. Наприклад, повернення наших моряків. Як це відбулося? Ми віддали більше. По суті, ми віддали основного свідка Цемаха, а всі казали, ні, він не буде обміняний. В результаті що наших повернуло моряків і ще 11. Тобто в результаті відбувається нерівномірний обмін. Тобто Росія чхати хотіла на міжнародні якісь правила і права, по суті. І зараз ми наївно можемо думати, що, да, звісно, слухняно відведе. Та ні, може бути серйозний наступ, і ми нічого не можемо зробити, бо я погоджуюсь, наші позиції будуть послаблені і мало озброєння. Спасибо большое. Мы вынуждены завершать этот блок нашего эфира. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. И буквально через 5 минут смотрите новости на украинском языке. Не переключайтесь. После в нашей студии будет заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Эльми Умеров Корушкенджи.
Україна погодила формулу Штайнмайєра. Чи настане мир на Донбасі і за яких умов це можливо? Як на рішення України щодо формули